Нарада відбувалася в готельний комплекс «Панська гора», який знаходиться на об'їзній міста Львова. Це була нарада керівників правого сектору по західному регіону. Тетяна Чорновіл приїхала, мала розмову з Олександром покійним. Нарада розмова відбулася на терасі. Я був позаду буквально в метрах трьох-чотирьох, я все чув на власні вуха, так би мовити. Вона не говорила це в доброму тоні, це була ультимативна вимога. Вона сказала, що вона приїхала, чітко сказала, вона приїхала від Пашинського. Він вимагає зустрічі від Олександра Музичка. Зустріч має відбутися в Житомирі на нейтральній території, на що він відразу відмовився. Ще вона запропонувала йому покинути територію. Вони надавали йому 20 тисяч доларів, вона запропонувала 20 тисяч доларів, аби Олександр Музичко покинув територію України на 4 місяці. Він ще здивувався, каже, чому на 4 місяці я маю покинути територію, чому, каже, їм саме на 4 місяці. Вона говорить, за цей період часу нам мають надати кредити міжнародні, і каже, вже коли ти повернешся через 4 місяці, буде вже літо, якби люди менше дивляться телевізор, якби не такий завантажений інформаційний простір, якби про тебе забудуть. Він каже, я не поїду, і такі речі я сам не можу, по-перше, вирішити, а по-друге, я не кину хлопців, не поїду. На що вона сказала? Ти розумієш, що ти покладеш хлопців, твої хлопці загинуть. Він улыбнувся і сказав, що побачимо. Такі питання я сам не вирішую. Після цього вона незадоволена вийшла, така стурбована все. Через два дні вона телефонувала Олександру, поверталися вже з Тернополя на Рівне, бо ми поїхали пізніше по Західній Україні, вже поверталися з Тернополя якраз на Рівне. І сказала, ну що, ти поговорив з членами проводу, якби, ти поговорив, яке прийняте рішення. Олександр сказав, що нікуди він їхати не буде, нікуди він ніяку територію України він покидати не збирається, з Пашинським зустрічатися він теж не буде. На що вона почала кричати в трубку, я не хочу говорити образливі слова, які вона там повторювала. Ну, ця розмова закінчилась тим, що просто Саша відтягнув спочатку трубку, а пізніше просто поклав.